Юля, щойно ви бачили серветку, яка зв'язана з мотивів, зв'язана у два кольори. Всередині ось такі квіточки. Саме їх зараз я буду показувати, як в'язати. Зв'язана вона з звичайної нитки для шиття, складена вдві. Товщина бобіни 1600 метрів на 100 грам, складено вдві, це приблизно буде 800 метрів на 100 грам. Якщо кому цікаво, я потім розповім, як рахувати товщину нитки та розберу позначення на бобінах і на ниточках. Ось. Як завжди буду показувати на товстішій нитці, щоб було добре видно. Спочатку набираємо 8 повітряних петель. Отак. 8 повітряних петель. Краще так, як звикла гачок тримати, так і виходить. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. А то мені би писали, що ось тримати ось так, як ніж, це неправильно. Я так тримаю гачок тільки тоді, коли в'яжуть сітку в ірландському мережеві. Правильно ось так тримати. Але я вважаю, як зручно, так і потрібно робити. Так, 8 повітряних петель. Так, з'єднуємо. Так, з'єдналося саме першу. Ось цей хвостик ззаді викладаємо по колу. Далі. 1, 2, 3. Ось тут видно 3 і ось тут також 3 повітряних петлі, тобто разом 6, 4, 5, 6, накид, один, два, три, накид. Ну і так продовжуємо, щоб було 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ну ось так, прив'язали 7 стовпчиків з одним накладом, між ними по 3 повітряні петлі. Далі набираємо 1, 2, 3. І в третю повітряну петлю, ось тут 1, 2, 3, з'єднуємося. Так. Ось у нас таке кільце. Переходимо всередину гарочки. 3 повітряні петлі і 4 фокус. Я думаю, повірити на слово, 4 стопчика з одним накидом. Один, два, стежавочку, так, три, чотири. Ось, загалом, з цими петлями підйому у нас вийшло 5 стопчиків з ним накидом. Фокус десь гуляє. Так, далі повітряна петля. І от сюди 5 стопчиків з одним накидом. І так по колу, з динами. Так, прив'язали ми по колу. Ось таке колесо. Остання повітряна петля і з'єднуємося в третю повітряну петлю підйому. 3 стопчики. 3 повітряних петлі, стовпчик з одним накидом, сюди ж цю повітряну петлю, сюди ж цю повітряну петлю, яку з'єднувалися.
Видно, так? Сюди приєднувалась. Трепити в петлі і стовпчик з накидом сюди ж. Один, два, три. Ось схемка цього мотиву приблизно є в інтернеті. Я можу, в принципі, посилання дати на Google Диск. Так. І знову останній стовпчик з накидом. Ось сюди. Два стовпчика з накидом прив'язані. А вона, звичайно, змінена по тій схемці, яка є, повітряна петля. І далі, знову ж таки, перший стовпчик з накидом, два стовпчика. Так, змінена. Тому що по тій схемці, яка там намальована, двома кольорами, би дуже видно перехід. Тобто ось ця квіточка, ось тут між цими лепестками, ось так, повітряні петлі. І потім, якщо іншим кольором, то виходить, що квіточка, і в неї ось такі штучки. Ось. Ну, для тих, хто має хоч трішки стаж в в'язанні, це все не складно, бачачи схемку, її трішки змінювати під себе, під свої потреби. Також, маючи схемку з мотива, наприклад, якщо б цей мотив я в'язала одним кольором, а я б, напевно, в'язала безвідривним методом. Це простіше. Ну, безвідривним методом є свої плюси, є і мінуси, я потім якось розповім. А зараз я вимикаюсь і зустрінемось в кінці. Ось. В'яжемо. І зустрінуюсь знову ж таки кінцак. Ми дійшли. Повітряна петля. Він готовий. В принципі, якщо у вас так хвилями не береться, як це в мене з цією ниточкою, то ось в цьому ряду дві повітряні петлі прив'язувати. Ось тут, ось тут. Та якщо ось така об'ємна ниточка, як це зараз у мене, то по одній, тому що тоді буде сильно хвилясто. І так, далі. Далі, якщо дивитись, я робила заокруглення. Ось тут такі, не просто округлі, щоб були лепесточки, а таким дзвоником, от так сказати. Ось. Надіюсь, на камеру передасться. І так, щоб це зробити, з'єдналась повітряна петля. Сюди знову з'єднуємося. Я далі зрозуміти, чому. Переходимо в наступний стовпчик. Давай. Наступний стовпчик з накидом. Один, два повітряні петлі. Накид. Один, два. Три. Так. Прив'язуємо всі разом. Далі один, два, три. З'єднуємося. Далі. Стовпчик без накиду. Прив'язуємо повітряну петлю. Так, ще раз вибачаюсь. Стовпчик без накиду, повітряна петля.
сюди приєднуємося. Повідлена петля. Так, зайчику, зараз. Стовпчик без накиду. Приєднуємося. Один, два. І все ось так само, як і тут. І по колу. Як ви дов'яжете, то така ж сама квіточка. Дякую.